ви думаєте, яка найбільш радісна новина для мами? Я думаю, це вістка, що в неї народиться дитинка. Моя мама дуже тішилася, дізнавшись, що народжусь я. Адже навіть дуже маленькою в маминому животику я вже була її дитинкою. Більше 2000 років тому у місті Назареті народилася Марія. З її народження вона була обрана Богом для найбільш важливої в історії людства місії. І новину про її Боже призначення приніс Архангел Гавриїл. Що стаємо? Катюша, крилишко мені поправте. Оленочко, ну що там? Що, пишем вже? Пишем, да? Ну, давай! Та ти не рухайся зараз! Та виключи, не пиши, що ти пишеш? Камеру виключи. Та ні, то не ту! То не з тої серії. Кай заручений, стай. Заручений шукай, заручений вертай. Заручений шукай, там мають бути. Во-во, то воно, жми давай. Жми, то заручений. Після заручень з Йосифом до Марії прийшов архангел і сказав: радуйся, благодатна, Господь з тобою, зачнеш у лоні і вродиш сина, даси йому ім'я Ісус. Він буде великий і сином Всевишнього назветься, і Господь Бог дасть йому престол Давида, його батька, і він царюватиме над домом Якова повіки, і царюванню його не буде кінця. Марія ж сказала: а як же воно станеться, коли я не знаю мужа? Відповів архангел: Дух Святий зійде на тебе, сила Всевишнього тебе одінить, тому й святе, що народиться, назветься Син Божий. Нічого бо немає неможливого в Бога. І сказала Марія: ось, я Господня слугиня, нехай зо мною станеться по твоєму слову. І через 9 місяців народила Марія Ісуса Христа, Спаса та Ізбавителя душам нашим, який переміг смерть і гріхи людства та дав нам можливість вічного життя. Новина, яку приніс архангел Марії, була настільки важливою для усіх людей, що й сьогодні всі християни святкують Благовіщення Пресвятої Богородиці. Дату свята встановили, відраховувавши 9 місяців від Різдва Христового. Адже саме 9 місяців мати носить дитя під серцем, яке від зачаття має душу і є такою ж людиною, як і ми з вами. Благовіщення – велике 12-те свято християн, третє за значенням після Великодня і Різдва Христового. Християни східного обряду відзначають Благовіщення 7 квітня, західного – 25 березня. Але ця різниця тільки через календарі – юліанський і григоріанський. В Назареті, на тому місці, де архангел Гавриїл благовістив Діву Марію, побудовано храм в пам'ять Благовіщення. І в честь цього свята на землі збудовано багато-багато храмів. Зайдемо в один із них. Одним з дуже шанованих храмів є церква Благовіщення Підгорецького монастиря. Її історія давня-придавня і сповнена пригод та чудес. Перший Плісницький монастир, а тепер Підгорецький, було збудовано 1180 року коштом княжни Олени, доньки князя Всеволода.
Після нападу хана Батия місто Плісненськ, а разом із ним і чернеча обитель були знищені. Неушкодженою залишилася тільки монастирська церква в лісі. Саме тут у 17 столітті поселилися монахи з Манявського скиту. Монастир розбудували, та під час турецько-польської війни він знову постраждав. Людям і на Божу славу стояв аж до 1706 року. У церкву принесено чудотворну плакучу ікону Підгорецької Матері Божої і надано привілей повного повсякчасного відпусту. На прощу сюди можна приходити у будь-який час, коли ви відчуєте потребу очиститись від гріхів. А такий привілей – то велика честь для храму. Під час радянської окупації усім храмам намагались змінити їхнє призначення. Замість збиратись на служби Божі, тут робили зовсім інші речі. Підгорецьку церкву зробили шпиталем для хворих на туберкульоз, а в дзвіниці створили склад. Величезну монастирську бібліотеку розікрали і спалили. Та все лихе минає, і Підгорецька церква Благовіщення знову стала храмом, коли у 90-х роках 20-го століття сюди повернулись оці василяни. Історія кожної видатної події за чіткими правилами описувалася в іконах. Ікон Благовіщення маємо дуже багато. Головним було зобразити слова апостола Луки, що описав цю подію в Біблії. А ще часто зображують пурпурову тканину, бо в час появи архангела Марія пряла завісу до храму до Святая Святих.